Двір дев'ятиповерхівки на Галини Петрової 3. Каскади, криниця, кам'яна ріка, декоративні доріжки та понад 100 видів рослин, квітів і дерев. Такий оазис в звичайному дворі облаштував учасник конкурсу «Міські квіти» та житель цього будинку Сергій Потапов. Чоловік каже, над дизайном працювали з дружиною. Ми з нею вдвоєм. Ми з нею удвох почали вон з того куточка. Вечорами сиділи і з пластилінчику, де, що, як буде рости. А потім доробляли вже все це на землі. Розраховували лише на ті матеріали, які в нас були. Ось каскади в нас зроблені просто з бетону. Такі локальні проєкти жителі будинків реалізовують власними силами та коштом. От 5 декабря це було посаджено, а от з такого виростає така красива єль. От з такої сімечки. Екопроєкт «Міські квіти» заснували у 2009 році. З того часу кожен рік кількість учасників збільшується. Бажаючим взяти участь, необхідно подати заявку. Свої садиби та прибудинкові території люди вдосконалюють та засаджують новими рослинами. Цьогоріч ми створили ось таку галявинку, де посадили багато гібіскусів. Ось вони бувають такі, як дерева, а є як кущі. Ми позбирали звідусіль і посадили, для того, щоб вони розквітли одночасно. Це дуже красиво. Ну, чорнобривці наші українські. Після заявки на участь в екопроєкті об'їзд учасників здійснює спеціальна комісія. Серед них представники адміністрації району, департаменту житлово-комунального господарства, журналісти. В екопроєкті в нас конкурс «Квіти біля будинку», підприємство «Сад», «Квіти на балконі», «Мій квітучий дитячий садок» і «Квіти біля школи». Ось ці категорії. Ми під'їжджаємо, ми оглядаємо на кожній території все це по-різному. Комісія дивиться кожного індивідуально. Про перспективу та можливий розвиток таких зелених проєктів розповів голова адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук. Розуміючи, наскільки це важливо для людей, які проживають тут, розуміючи ту активність, яку вони проявляють, проживаючи тут, ми вирішили цьогоріч провести реконструкцію скверу, який знаходиться тут поряд. Це так званий сквер Галини Петрової. І для того, щоб показати, що люди, які роблять щось у своєму дворі, вони заручаються підтримкою адміністрації і реалізовують свої проєкти з благоустрою прибудинкової території, зокрема. Під час об'їздів комісія фотографує роботи учасників. Переможців оголосять ближче до Дня міста у вересні. Кращі отримують подарунки. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.